Автор книг поезії та прози «Турлаш», «Кот аквасвіту», «Горизонти жадання» та «Змова Бухтарень» та архітектор за професією Микола Пігуляк вперше взяв участь у культурно-просвітницькій акції «Письменник за прилавком». Побільше таких акцій потрібно, побільше магазинів потрібно, книгарень, де будуть книжки продаватися, і побільше таких акцій. Це зрозуміло. Напевно, що спілкуватися треба з своїми читачами, треба їх зрозуміти, який прошарок саме читачів є твоїм читачем. І це, можливо, якось буде відігрівати роль в подальшій творчості. Микола Пігуляк зауважує, професія архітектора спонукає дивитися на цей світ під іншим кутом. І, власне, його творчість є результатом цього спостереження. В архітектурі себе зараз важко знайти, оскільки це є такий напрямок, який потребує багато коштів, багато всяких речей, і творчість інколи вона от забивається такою побутовою реальністю. А от в творах своїх є повна свобода, можна, як я сказав, уже фентезі, можна щось проєктувати, щось придумувати, і вже на сторінках своїх повістей, і роман в мене є останній, можна якось втілювати це в життя. І це все, воно може мати свій початок, та саме головне кінець, що не завжди можна досягнути в архітектурі. «Змова Бухтарень» – останній роман фентезі автора побачив світ минулого року. У ньому авторський погляд на історичні події 1913 року, коли Закарпаття входило до складу Австро-Угорщини і тут будували першу залізницю. В частності, йдеться про залізницю Сігет-Станіслав, тобто це транскарпатська залізниця, яка принесла в ті території, де знаходиться Рахів, на той час місто Рогов, певну цивілізацію, певні зміни. Географія дуже широка, там події відбуваються. Рахів, Сігет, Мармур Сігет на той час, Будапешт, Рієка, Нью-Йорк, Лондон. Там такі речі навіть відомі всім, корабель «Титанік», про нього згадується в контексті Закарпаття. Відвідувачі поспілкувалися із автором та придбали книгу з автографом. Серед них і давні шанувальники творчості Миколи Пігуляка, як-от ужгородка пані Людмила. А такий персонаж, як граф Дракула, про якого згадує автор у одній зі своїх книг, зацікавив ужгородських дітей. Зокрема, учнів спеціалізованої школи номер 2. Незабаром Микола Пігуляк потішить читачів новим романом. Назву поки не озвучує. Проте анонсує, що у книзі мова йтиме про унікальний край, в якому ми живемо – рідне Закарпаття.